друзья, сегодня будет очень интересный день. Сегодня я еду в Берегово на праздник молодого вина. Окей, давайте я вам проведу мастер-клас, поясню, що за чим відбувається, для того, щоб ви могли вдома вражати своїх близьких. Але перед тим хочете відмітити, що коли ви будете святкувати Новий рік і традиційно відкоркуєте пляшку ігристого, ви маєте пам'ятати, що після того, як ви спожили бокал ігристого, треба, звісно, пити біле, після чого рожеве, після чого червоне. І на завершення вже тільки солодкі. Дуже важлива складова. Пляшка складається, умовно кажучи, з двох частин. Ну, називається в даному випадку ліва та права, тому що вона склеєна. І на цьому стиці в нас є відчуття того, що вона дійсно була склеєна. Саме це місце є для нас тим, яке дозволить відкоркувати цю пляшку, тому що це найскладкіша зона самої скляної пляшки. Верхня частина, те, що ми називаємо дротик, насправді це мюзле довжиною 51-54 см, в залежності від того, хто його крутив. Ми його, звісно, знімаємо. Вона використовується для того, щоб корок самовільно не вийшов з пляшки. Чому? Тому що класичний метод шампанізації підрозуміває, що всередині пляшці маємо 6 атмосферів тиску. Віталій, а не буде такого, що пробка швидше вилетить, ніж ми зможемо відкупорити? Насправді може зараз бути все. І навіть те, що ми не планували, тому що це природний міст. А скільки разів ви промахувались? Деколи летілися? Ні разу. Ні разу. Значить, у вас в будь-якому випадку вийшло. Отож, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Love that we'll never need to hide. Love will always rise with